Жителі України зараз дуже часто обирають відпочинок за кордоном. Але й в нашій країні є багато дивовижного, на що обов'язково варто подивитися. У кожній області знаходяться унікальні місця, створені природою, або незвичайні архітектурні споруди. І вони чекають на вас. Якщо ви шукаєте маловідомі місця України, які не поступаються за своєю красою закордонним чудесам природи, варто відправитися в Актовський каньйон. Він знаходиться в Миколаївській області, недалеко від села Актово. Природне явище, аналогів якому немає ніде в Європі. Своїми геолого-ландшафтними показниками він нагадує знамениті на весь світ каньйони Північної Америки. Коли потрапляєш сюди, створюється враження, ніби тут не ступала нога людини. Купи базальтових каменів, непохитна тиша, яку порушує лише крик птахів і шум вітру. Обривисті скелі, що нависають над рікою Мертвовод. Дика краса природи, запаморочливі світанки і заходи сонця закохують себе з першого погляду. Особливий містичний ореол створює те, що в цих місцях проводилися багато ритуалів древніх племен. У долині поховано більшість скіфських царів. Цей факт згадується ще в роботах Аристотеля. Унікальне явище природи, настільки нехарактерне для звичайної степової місцевості, вражає кожного своєю могутністю і красою. Саме каньйон – магніт для любителів пейзажних фото і екстриму, включаючи прихильників альпінізму, рафтингу і екотуризму. Почуття свободи і єднання з природою дозволяє відпочити душею і тілом, далеко від суєти і шуму мегаполісів. А ви знали, що в Україні є своє «Мертве море» – озеро, яке за кольором нагадує цукрову вату. Більш того, кількість солі, розчиненої в літрі води, тут на 50 грам більше, ніж у Мертвому морі. Потонути неможливо. А коли вода омиває сіль, на озері формуються сольові кристали. Уявляєте, така краса знаходиться в Херсонській області. Леморійське озеро або Мертве море України – унікальне природне явище. Озеро має цілющі властивості і великий вміст мінералів. Чому вода в Леморійському озері рожева? Такий колір їй надають одноклітинні водорості, які під дією сонця виробляють бета-каротин. Його вважають джерелом молодості. Тому цілюща не тільки вода, але й грязі, які утворилися на березі озера. На рожеве озеро Херсонщини приїжджає безліч туристів, щоб помилуватися надзвичайно красивим пейзажем, особливо в променях призахідного сонця. Поплескати в казкових рожевих хвилях, побродити серед чарівних соляних сталактитів і, звичайно ж, оздоровитися. Багато туристів навіть не здогадуються про те, що в Україні також існує багато унікальних печер, більшість з яких розміщені на території Тернопільської області. І найдовшою з них є печера «Оптимістична», довжина лабіринтів якої становить 252 кілометра. Крім цього, оптимістична печера – найдовша на землі гіпсова печера, а також друга в світі за довжиною. Це лабіринт, утворений системою горизонтальних ходів і галерей, що залягають на глибині близько 20 метрів під землею. Тут бувають невеликі озерця, територія біля входу періодично затоплюється. Температура повітря від плюс 8 біля входу до плюс 10 в центрі лабіринту. Повна відсутність патогенних організмів, підвищена іонізація повітря і води, а також виявлені там мінеральний болотний мул і вода роблять оптимістичну одним з найперспективніших об'єктів для лікувальних і рекреаційних цілей. Печери залишаються одним з небагатьох місць на планеті, де ще можна відчути себе першовідкривачем. Саме тут сміливці можуть досягти нових підземних горизонтів, куди ще не ступала нога людини. Схожі відчуття, напевно, переживали мореплавці часів великих географічних відкриттів, перші космонавти і всі, хто відкривав нові, невідомі до того часу в їхньому світі простори. Також справжньою окрасою як наших Карпат, так і всієї України є найвища точка країни – гора Говерла – 2061 метр.
Саме з неї туристи спостерігають найкрасивіші пейзажі Карпат. І саме сюди хочеться повернутися знову і знову. Найперший туристичний маршрут на гору був прокладений ще в 80-му році 19-го століття. І з тих пір сходження на Говерлу є одним з улюблених місць проведення часу для тисяч туристів не тільки з України, а й багатьох інших країн. Підніжжя гори оточують хвойні і ялівцеві ліси. Поруч знаходиться одна з головних визначних пам'яток цього краю – Прутський водоспад. Горда вершина Карпат є популярним об'єктом не тільки для літнього, але й для зимового туризму. І якщо альпінізмом може займатися далеко не кожен, то піший похід на Говерлу є хорошим варіантом для тих, хто хоче відпочити не тільки тілом, а й душею. І на завершення. Ще одне унікальне місце, створене не природою, а руками людини, яке незабаром зможуть відвідати туристи. Як гриби після дощу серед гір зростає казкове містечко Хобіт-Хіл. Поселення схоже на село Хобітон в Новій Зеландії, яке ви бачили у фільмі «Володар кілець». На даний момент вже завершено другу чергу будівництва казкового містечка Хобіт-Хіл. Проєкт знаходиться в селищі Верховина Івано-Франківської області. Про це повідомляє на своїй сторінці в Facebook автор проєкту Андрій Боєчко. Обіцяють, що містечко хобітів не буде безглуздою кіношною декорацією, а стане справжнім екологічним енергозберігаючим поселенням, на галявинах якого будуть пастися корови і вівці. Між будиночками гуцульських хобітів літатимуть бджоли з місцевих вуликів, а в струмки запустять справжню королівську форель. Автори планують поєднати культуру і традиції казкової хобітанії і реальної гуцульщини. Тепер і ви переконалися, наскільки напрочуд гарна наша країна – Україна. У нас безліч чудових місць, якими можна милуватися, захоплюватися, вражено завмирати від незвичайних творінь природи і ловити цю красу в об'єктив фотоапарату.